Прогрес технологій може призвести до того, що приблизно 80% робочих місць по всьому світу будуть автоматизовані за допомогою штучного інтелекту. Про це йдеться у повідомленні Міжнародного валютного фонду. Директор розпорядник Міжнародний валютний фонд Крісталіна Георгієва вказала, що політикам слід звернути увагу на тривожну тенденцію, щоб уникнути подальшого зростання соціальної напруги через технологічний розвиток. Згідно з аналізом Міжнародного валютного фонду, штучний інтелект, ймовірно, вплине на приблизно 60% робочих місць у розвинених економіках та 26% у країнах з низьким рівнем доходу. У половині випадків працівники можуть очікувати вигоди від використання штучного інтелекту, а в інших випадках ця технологія призведе до автоматизації завдань, зменшивши потребу в робочій силі. Георгієва зауважила, що багато країн не мають необхідної інфраструктури або висококваліфікованої робочої сили для використання переваг штучного інтелекту, що може загострити нерівність між націями. Вона також підкреслила можливості збільшення виробництва та доходів по всьому світу за рахунок використання штучного інтелекту.